Денні ходові вогні на автомобілях відсьогодні мають бути ввімкнені цілодобово, нагадують у Нацполіції. Щороку з початком другого місяця осені з метою безпеки на дорозі поза населеними пунктами всі транспортні засоби повинні вмикати вогні і вдень, і вночі. А в разі, якщо в конструкції транспортного засобу відсутні денні ходові вогні, необхідно вмикати ближні світлофар. Пункт 9.8 правил дорожнього руху визначає, що з 1 жовтня, оскільки погіршення погодних умов, коротший світловий день за межами населених пунктів, власники автомобілів, мотоциклів зобов'язані використовувати ближнє світло під час руху. Якщо ж водії цього не роблять, поліція має право накласти на них штраф відповідно до статті 122 частини 2.